Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Мінус один командний пункт окупантів. Злагоджено та професійно спрацювали підрозділи Національної гвардії України. Про феєричне влучання та інші досягнення нацгвардійців сьогодні поговоримо з заступником командира Дніпровської бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського по роботі з особовим складом підполковник Святослав Білийчук в гостях у студії. Пане Святославе, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, я пропоную розпочати нашу розмову з радісної звістки. Нацгвардійці поцілили у командний пункт окупантів. Розкажіть, де саме це було і чиї заслуги? Так, що стосується безпосередньо цього випадку, то можу сказати наступне. На жаль, сили обставин не можу, як кажуть, про дану подію і комплекс заходів, який був перед цим, скажімо так, розповісти детально. Але я скажу, що це завдання наш підрозділ спільно з військовослужбовцями 21-ї бригади Національної гвардії України виконували на Донецькому напрямку. Більше можу сказати, це неподалік населеного пункту Волноваха, де вже тривалий термін, скажімо так, противник намагається здійснити наступ. Для цього він періодично нарощує там свої сили, пробує, намагається проводити штурмові дії для того, щоб прорвати нашу оборону. Але, скажімо так, наші хлопці, їх запал, командна робота не дає їм цього зробити. І вони ці позиції утримують уже з лютого 2022 року успішно. Ну і періодично ще проводять контрнаступальні дії. Ну, відповідно, один з прикладів даних контрнаступальних дій ми могли продемонструвати особовому складу. На жаль, в силу обставин ми не можемо повністю все відео продемонструвати для людей, скажімо так, щоб вони могли побачити результати цієї роботи. Але це викликано тим, по-перше, тому що це безпека особового складу. По-інше, ми якби стараємося особовому складу не те, що забороняти, а обмежити порядок користування записувальними пристроями для того, щоб це не могло привести до якихось негативних дій. Але все-таки хлопці в межах того, що дозволено, намагаються все-таки зафіксувати свою роботу. Давайте подивимося цей фрагмент відео, якщо, а потім чудово, обговоримо деталі. Якщо є, будь ласка, буду. Так. Тож, наскільки знаковою, важливою є ця подія для гвардійців? Що відомо про втрати ворога? На жаль, кажу, безпосередньо втрати ворога я не можу сказати, але на даних об'єктах мінімум 10 військовослужбовців противника повинно було знаходитися, тому що це такий специфічний об'єкт, де є, як скажімо так, і пункт управління боєм, і служби забезпечення, виходить. Зрозуміло, що вони знаходяться на передньому краю противника, це якби мінімальна кількість особового складу там буде знаходитися, але 10 військовослужбовців, щоб ці заходи проводити, там повинно бути однозначно. Більш детальнішої інформації, на жаль, я сказати не можу, але перше, це для ворога, скажімо так, дає розуміння, що ми за нього не забуваємо, він знаходиться під пильним оком, скажімо так, наших людей, які керують безпілотними літальними апаратами. Також і що артилерія за ними спостерігає, наша успішно, і в принципі, а для нашого особового складу це такий, скажімо так, вчинок, подія, да, яка свідчить про якість їхньої роботи. Получається, що вони не просто як використовують ті снаряди, які їм дала держава для того, щоб вони могли успішно виконувати своє завдання, а навпаки, як так кажуть, по принципу, один снаряд, одна ціль. А тут, коли ще ціль і з таким результатом, то це тільки мотивує особовий склад на подальше робити вдосконалення. Робити ще краще, ще швидшими темпами наближати нашу перемогу. Пане Святославе, ми про здобутки вашої бригади ще поговоримо, а в мене запитання, скоріше, з історично-політичної площини. От скажіть, будь ласка, чим відрізняється російський замполіт від українського заступника командира по роботі з особовим складом? Я думаю, що це, скажімо так, українська армія була в складі Російської Федерації, да, яка здійснювалася під одним керівництвом. Ну, скажімо так, в подіях 91-го року, коли було проголошено акт про незалежність української держави, виходить, постало питання, як
подалі розвиватися українській армії, який напрямок розвитку брати і що для цього необхідно зробити. На той період часу в російській армії були заступники командири по політичній частині. В принципі, наші від цього, на той період, те командування, яке здійснило безпосередньо керівництво армією, скажімо так, вирішило від цього відійти, прийняло рішення, що заступник командира підрозділу з виховної роботи. Але, скажімо так, суспільство розвивається, як економіка розвивається, думка людей, появляється більше таке інформоване суспільство, ну, інформатизоване, більш технічно оснащене, виходить, відповідно, іде і реорганізація в армії, тому що армія – це ж відображення суспільства, виходить. Відповідно, ми на це повинні також звертати увагу. Ну і безпосередньо я хочу сказати, що якщо брати з подій 91-го року, да, по події 2023-го року і безпосередньо Національну гвардію, яке, я наголошую, є військове формування з правоохоронними функціями, це я хочу звернути увагу на те, що це, скажімо так, прогресивне формування, яке розвивається, старається йти в ногу відповідно до сучасності, тому що на теперішній час, якщо брати російського замполіта, це заступник, да, з воспитательної роботи. В принципі, я б чесно скажу, армія – це відображення суспільства, і людина, яка туди походить, вона вже пройшла певний період навчання від школи, від садика, школи, виходить, виховання батьками вулицею. Коли вона вже прийшла в армію, то я думаю, що в російській армії тут було вже не виховання особового складу, тут було перевиховання особового складу. От, а наші від цього почали відмовлятися. Чому? Тому що, скажімо так, Росія весь час готувалася до війни. Тому що, коли ми бачимо історію, вона завжди з кимось воювала. От, і відповідно, для них, ми всі знаємо, що війна – це продовження політики держави насильницьким шляхом. Армія є її інструментом. А людина, яка безпосередньо знаходиться в армії, це вона може бути потенціалом, може бути ресурсом. От, я думаю, що вони пішли на те, з чого саме переховання, тому що вони почали робити з людей ресурс, скажімо так, який вони можуть використовувати, щоб прикрити свої загарбницькі дії. Враховуючи політику, доктрину нашого керівництва, скажімо так, ми обороняємося. Ніяких насильницьких дій ми ні до кого не застосовуємо, але у випадку, коли необхідно себе захищати, ми будемо застосовувати максимальний комплекс заходів для того, щоб відстоювати свою незалежність. Через те, дана робота в нас спрямована на розвиток людини як потенціал для того, щоб можна було вдосконалити боєздатність наших підрозділів. І тут все йде, скажімо так, не на зомбованості, не на заангажованості, а навпаки, на нормальному роз'ясненні людини, скажімо так, політики вищого керівництва держави, яке проводиться, і відповідно її роль, місце в цьому, виходить. І, кажу, і в цьому основні відмінності. Пане Святославе, підписана на сторінку у Фейсбук вашої бригади, чи не щодня там з'являються докази про нові перемоги гвардійців. От які із них найбільш знакові з початку цього року? Я вам чесно скажу, те, що ми відображаємо на Фейсбуці, воно не відображає повну дійсність, скажімо так, тих подій, які безпосередньо відбуваються на полі бою. От. Але це необхідно робити, тому що, перше, як би кажемо, ми стараємося, щоб, ну, понятно, своїми перемогами десь необхідно трошки людям продемонструвати, щоб вони розуміли, що армія, що бойові дії зараз тривають, війна триває, люди виконують завдання і, на жаль, не завжди, якби, і ціною власного життя. Но роблять вони це свідомо, це раз. По-друге, враховуючи, що нам наше керівництво, скажімо так, Національної гвардії не забороняє проводити роботу таку ініціативну, скажімо так, творчу для того, щоб покращувати саморозвиватися. Для цього ми якби співпрацюємо з благодійними організаціями, волонтерськими організаціями. Ми теж їм десь якби демонструємо свою працю. І деколи ми навіть демонструємо працю завдяки тим матеріально-технічному оснащенню, яке вони нам надали, виходить. І ми стараємося це все відображати. В принципі, якщо брати таких подій багато, тому що частина з 2022 року з лютого безпосередньо виконує бойові завдання в зоні бойових дій. Причому напрямки були різні. Це і Харківський напрямок, і Донецький, і Луганський. І особовий склад досить успішно виконував ці поставлені завдання. Через те,
Якщо є змога, тому що, повірте, в зоні бойових дій не завжди з собою візьмеш відеокамеру, не візьмеш телефон і зможеш звізняти безпосередньо ті події, які там відбуваються. Тому що там це життя особового складу, якби, і в даному випадку все-таки краще в руках тримати автомат, чим мобільний телефон або якийсь інший записуючий. А де зараз, на яких саме напрямках несуть службу бойові підрозділи 31-ї бригади Національної гвардії? Ну, загалом скажу, що наш підрозділ досить успішно несе і виконує, і виконував, і, надіюся, буде виконувати далі завдання. Ну, і ми, якби, надіємося, що все-таки, як кажуть, у нас будуть активні бойові дії, наступальні, скажімо так, і ми все-таки зможемо відвоювати ту територію України, яка є нашою історично, виходить, і, відповідно, зараз наш підрозділ виконує напрямок, як кажу, на Донецькому напрямку завдання. І, в принципі, відео, яке ви раніше демонстрували, це воно також знято з даного напрямку. Причому воно досить актуальне, досить нещодавно зняте, виходить. І, відповідно, я думаю, таких відео ще буде в подальшому багато і більш якісніша відеозйомка. Будемо на це сподіватися. Так. Трішечки повернемося назад. У нас ще є відео з Луганського напрямку. Це фрагмент евакуації гвардійців. Давайте його подивимося. Ви, будь ласка, прокоментуйте. Так, в принципі, що стосується безпосередньо даного відео, я хочу сказати, що це на теперішньому етапі безпосередньо працюють побратими військовослужбовця, які з ним виконували завдання, скажімо так, і які піклуються його життя, здоров'я і під керівництвом відповідно медика, тому що в бойових порядках завжди є бойовий медик, який може людині надати своєчасну оперативну допомогу для того, щоб його евакуювали до місця, скажімо так, збору поранених і далі передали в лікувальний заклад. Це, в принципі, ви бачите відео, де на одному з таких самих складних напрямків виконується завдання. Я кажу чесно, те, що хлопці досить як повільно, да, спокійно, скажуть, виконують евакуацію поранених, це, мабуть, все-таки вони противнику дали добре прочуханки, скажімо так, що він дав їм можливість евакуювати поранених. Тому що, на жаль, це все відбувається під постріли гранат, розриви мінів, скажімо так, у досить швидкому темпі. В принципі, це поряд населеного пункту Майорське, де особовий склад, скажімо так, виконував досить успішно завдання, тривалий термін, скажімо так, в складних умовах. Ну, на жаль, це, кажу, це вже демонструє навченість хлопців, які вміють злагоджено діяти і надавати допомогу організовано своєму пораненому побратиму. До нашої студії часто приходять військові, так от вони розповідають про виснаження української армії. Ну, зрозуміло, наші хлопці вже майже 2 роки воюють і далеко не всі були у відпустці. Як у ваших підрозділах, як налаштовані бійці і чи готові вони до нових викликів? Скажімо так, я не можу говорити за всі війська, тому що, в принципі, керівництво держави про це питання знає, і керівництво військ безпосередньо. І скажу так, воно проводить комплекс заходів для того, щоб дати можливість особовому складу відпочивати. Тому що розуміємо, що метал має свою, як кажуть, усталість метала є. Відповідно, особовий склад, він навіть не металічний, я кажу, щоб, я кажу, як було раніше в своєму часу, да, Донецький аеропорт, що не витримав бетон, а витримали люди. Кажу. Керівництво ці ж факти всі пам'ятає і, відповідно, комплекс заходу проводить. Ну, на теперішній час я скажу, що 95% особового складу свої відпустки використали. Командування, скажімо так, частини безпосередньо нашої створило ті всі умови, що особовий склад зміг якісно використати своє право на відпустку для того, щоб відпочити. Ну, відповідно, стараємося надавати вихідні дні. На жаль, їх не в такій кількості для особового складу, як би це хотілося, тому що важко. Від нашої не закінчилося, кількість завдань значна. В принципі, ну, скажу так, особовий склад розуміє, для чого він це робить, як він це робить. На жаль, я кажу, ціною десь нехтування власними особистими потребами, да, десь чуть-чуть не стільки він може увагу приділити дітям, ну, відповідно, командування частини це все розуміє, і коли є можливість, ми все-таки якби стараємося особовому складу це діло трошки компенсувати для того, щоб вони не забували про те, що про них пам'ятають і знають їхні потреби, і намагаються якось це по можливості компенсувати для того, щоб підтримувати їх морально-психологічний стан на задовільному рівні. Це дійсно дуже важливо. І все ж після ось таких боїв, які ми бачили в відео, наші військові дуже виснажуються. І через це, напевно, виникають і стресові ситуації, і, ймовірно, конфліктні всередині колективу. Чи вдається вам цьому запобігти?
Да, на жаль, ми є все-таки конфліктні ситуації між особовим складом. Ну, я вам чесно скажу, це конфліктні такі ситуації, коли хлопці кажуть: так, я ж тобі казав, там треба кулемет взяти, було стріляти довгими чергами, ти стріляв короткими чергами, або там менше гранат кидати, каже, там буде друга хвиля наступу. Ну, я скажу, таких іменно конфліктів, щоб особового складу було безпосередньо під час виконання завдань, немає. В них може здатися, що це конфлікт після того, як вони повернулися з виконання бойового завдання, ну, у них йде такий тім, ну, активне обговорення, да, переживають вони заново ці події, які відбулися, тому що там стрес, я скажу, неймовірний для особового складу надається, коли ти виконуєш лінію там на нулі, коли до позиції противника залишається 100 метрів, коли противник до позиції підходить буквально на 15 метрів. От, і вони ці, і протягом доби там можуть бути там 3-4 атаки таких штурмових дій, вони відбувають. На жаль, ну зараз якби добре, бо таких дій вже менше проводиться, противник все-таки розуміє, з ким він має справу, виходить, він вже якось теж якби вдосконалюється. І, ну, раніше, як такого, як вони просто закидували наші окопи своїм особовим складом, то немає. Ну, я вам чесно скажу, що да, коли люди повертаються з позиції, це в них йде більше як обговорення. Більший конфлікт виникається, коли вони вже на, скажімо так, повертаються з зони бойових дій, там на ту ж саму відпустку. І тут я хотіла уточнити, до речі, якими були ваші поради нам, цивільним, як правильно спілкуватися з військовими, адже ми добре розуміємо, що тут, у тилу і там, на фронті, ситуації кардинально різні. Як спілкуватися, щоб не допускати ось цих конфліктних ситуацій? Да, на жаль, якщо чесно, це такий дуже великий контраст між людиною, яка вчора ризикувала своїм життям, і життям і за себе несла відповідальність, і за відповідальність свого побратима. І вона приїжджає сюди, да, їй розповідають, як треба жити. І як треба жити, і для чого він туди поїхав, виходить, і коли там лунають кулеметні черги, вистріли пострілів, скажімо так, мін, авіаснаряди, коли їх обстрілюють, а коли вони сюди приходять, тут лунає музика, люди сміються. Ну, я чесно вам скажу, що, в принципі, хлопці розуміють, по-перше, що вони роблять там, знаходяться, щоб це не повторилося тут, безпосередньо у нас. І роблять свою роботу для того, щоб все-таки життя продовжувалося, люди відчували те, що їх охороняють, ну, як бережуть їхній спокій, і щоб вони могли себе далі спокійно, скажімо так, проявляти. Ну, я чесно скажу, якби не рекомендую людям цивільним, да, приставати з питаннями до військових, що, де він був, що він там виконував, для чого він це виконував. Тому що, кажу, кожна людина, вона, уїжджаючи на фронт, для себе усвідомлено, що вона буде робити, які є ризики в неї, для чого вона це робить, кажу. І лишній раз, як то кажуть, про це нагадувати не потрібно. Коли прийде час, він сам буде потихеньку розповідати, тому що, повірте, є дуже багато таких геройських хлопців, які про свої вчинки стараються максимально не згадувати, получається. Це, кажу, для них дуже таке особисте. І не з кожним вони хочуть ділитися, кажу. А цивільним особам, я кажу чесно, лізти в душу для військового я б не рекомендував, тому що дуже все-таки важко їм після цього перейти. Тому що навіть сім'ї деколи звертаються до психологів там, військової частини, до психологів, які нам надають, співпрацюють з військовою частиною, дають допомогу. Тому що людина, коли приходить додому, у неї все-таки ефект війни залишається. Тобто це ж відповідно і сон, і підривання посеред ночі, і реагування на зміну звуку, скажімо так, на постійну тишину, на різкі звуки. Тобто вже людина по-іншому сприймає. Тобто ми цивільні маємо бути до цього готові. Да. Тут, на жаль, це таке, пане, що… Пане Святославе, перемогу нашу наближають і ці, кого, на жаль, вже зараз немає серед нас. Я про дніпрянина, нацгвардійця Вадима Жукова. Знаю, що він отримав нагороду Героя України вже посмертно. Розкажіть про нього, про його бойові досягнення. Так, Вадим Жуков, це, чесно, це така людина в нашій частині, яка відрізнялася ще зразу лідерськими якостями. Виконував він завдання в підрозділі на посаді головного сержанта роти, скажімо так, це по теперішнім міркам, це досить важлива керівна посада для сержантського особового складу. Навіть командування бригади розглядало питання щодо нагородження його офіцерським званням. Ну, на жаль, скажімо так, війна внесла свої корективи, цього ми не змогли зробити. Але, скажімо так, відбулася подія, події відбувалися там три дня, з 9.04.2023 року по 11.04.2023 року, коли противник біля населеного пункту Креміна штурмував позицію Житомир. От, і
скажімо так, три дні вони цю позицію утримували. Позиція Житомир для нас була важливою, скажімо так, і складною, тому що на той час ми стояли з противником, це з Чеченської Республіки, скажімо так. І вони намагалися там брати своєю кількістю. Також там якісь залякуючі там відео намагалися розправляти серед особового складу там. Ну, але особовий склад, скажімо так, здійснив прорив їхніх позицій. От, ну, закріпилися ми на цій позиції Житомир, тому що якраз оці, ну, представники Чеченської Республіки були, ну, як захватили нашу позицію, ми її повернули. От, і далі успішно виконували завдання. От, ну, в один з прекрасних днів, скажімо так, безпосередньо за Вадима, що я можу сказати, по-перше, люди, коли він йшов на позицію, там якби питання ніколи не виникало, з ким вони будуть на позиції, що вони будуть займатися, чим вони будуть там займатися, вони зразу усвідомлювали, що в принципі там буде надійне командування, скажімо так, безпосередньо на місці, і управління боєм відповідно буде розумне. От, і там буде порядок. І, на жаль, скажімо так, все-таки противник зібрався силами, і вони значно більшу кількість раз, скажімо так, нас переважали. От, підрозділ вимушений був відступити, але це, скажімо так, Вадим Жуков, який безпосередньо був керівником оборони на даному ділянці місцевості, скажімо так, він дав можливість своєму підрозділу відійти. Причому підрозділ три дні приймав участь в бойових діях, ніхто з підрозділу не загинув, от, а він як командир прийняв особисто для себе рішення щодо, скажімо так, припинки наступу переважаючих сил противника і дав можливість відступити особовому складу. На жаль, він підпустив, скажімо так, 15 метрів противника, він допустив до себе, скажімо так, і розстріляв притул, грубо говоря, тот особовий склад, який на нього наступав. В результаті, внаслідок чого, він загинув. Дійсно, героїчний вчинок, вічна пам'ять герою. Дякую вам, пане Святославе, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Але це ще не все. Ну, по-перше, хочу подякувати від імені колективу нашого телеканалу за те, що єднаєте хлопців і разом наближаєте нашу перемогу. А ще хочу запропонувати вам бліц, аби трішки більше дізнатися про вас. Добре, спробуємо. Спробую, постараюся максимально швидко відповідати на запитання. Поїхали. Уявімо, що завтра приберуть усі посади заступників командирів по роботі з особовим складом. Що буде з армією? Я скажу, армія як функціонувала, так і буде, а заступників не переберуть. Зараз йдуть плани стосовно те, щоб нас не робота з особовим складом перекваліфікувати, а на роботу з персоналом. Тому що це більш широкий спектр, скажімо так, завдань, які будуть полягати на особовий склад. І ми будемо працювати не тільки з особовим складом, і зараз ми працюємо не тільки з особовим складом, а й з членами сімей військовослужбовців. Тому що це дуже важливий напрямок. Через те ми вдосконалюємося і йдемо в нову сучасність. Скільки років ви у війську? Так, що безпосередньо з 2006 року я проходжу військову службу. Тож ви гвардієць з досвідом. Чи правда, що чим вища військова посада, тим людина менше може приділяти часу родині? Ну, скажу так, на жаль, військових це, якщо ти військовий, ти завжди будеш менше часу приділяти людям. Якщо у тебе поменше посада, да, і менше підлеглого особового складу, то ти, скажімо так, то більше уваги для цього особового складу вистачає. Коли ти вже порядку проходження військової служби, так досягаєш якихось висот, посад, то у тебе цього особового складу стає більше. Відповідно, у особового складу є якісь проблемні питання, через те їх необхідно якби людям надавати допомогу вирішувати. І якби, да, трошки воно відповідає дійсності. Чим... А де зараз ваша родина? Ну, моя родина зараз безпосередньо там в місті, де я народився, знаходиться на Івано-Франківщині, місто Коломия. З початком повномасштабного вторгнення на територію України, в принципі, я по, ну, шляхом евакуації відправив дружину додому з дитиною, тому що я розумів, що, скажімо так, прийшов той час, коли я не зможу їм приділяти уваги. Тож скільки разів на місяць бачитися зараз? Ну, на жаль, не на місяць, на рік. Якщо все добре, то два рази. Ну, два рази в рік, в принципі, бачимося. Ну, скажімо так, зараз світ розвивається. Є, я кажу, засоби відеоспостереження, тот же самий WhatsApp, Viber, Telegram, Skype, в принципі, то ми можемо так по відео поспілкуватися. А чи є шанси, що новорічну річ, ніч будете проводити разом?
Ну, скажу тоді, шансу немає, тому що все-таки людям необхідно теж приділяти увагу, скажімо так, і люди якось, ну, якби є стереотипи, да, що виходить, що все, ну, якби заступника з Вихуної, по-теперечному, да, по-старому замполіта, що він десь знаходиться в тилу, десь не працює, це той, скажімо так, наказовий орган, да, який всіх карає. Ні, у нас, якби, бригада, нас, ми розвиваємося, я скажу, у нас, на жаль, є випадки, коли заступники командирів підрозділів по роботі з особовим складом загинули під час виконання бойових завдань, є коли потрапили в полон. І, скажу так, коли підрозділи виконували, то завжди заступники по роботі з особовим складом були в перших, скажімо так, на нулі разом з особовим складом. Ну, особовому складу так безпечніше, в принципі, я скажу, наші заступники якби на висоті стараються виконувати ці завдання. Пане Святославе, що зробити найперше, коли настане наша перемога? Да, це таке питання. Ну, я, чесно, як для мене, я все-таки би час хотів все-таки сім'ї трошки приділити більше, десь, щоб десь поїхати разом на спільний відпочинок, тому що, на жаль, у нас цього не було. Це те, що безпосередньо мене. Ну і подякую відвідувати батьків, щоб подякувати за те, що вони, як кажуть, видержали це, залишилися, підтримували мене. Ну, таке сімейне свято, невеличке організувати. Будемо сподіватися і робити все можливе для того, щоб це сталося якнайшвидше. І ще раз дякую, що знайшли час і завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, в гостях у студії сьогодні був Святослав Білийчук, заступник командира Дніпровської бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського по роботі з особовим складом. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.